бачите, що протест зараз у людей накипіло стільки, що вони кажуть, що треба далі діяти. Наразі відбуваються перемовини між польовими командирами, що далі робити. Наявний ще план дій до того, щоб все-таки до державних будівель прийти і владі поставити запитання, що чим вона сьогодні займається. Міняється спонтанно ситуація міняється, але головне, що люди розлючені все, але ми бачимо, що все рівно вони толерантні, кров не пролилася. Навіть до працівників правоохоронних органів дали можливість їм коридор створили вийти звідти.